Ряшівська об'їзна – одна з найзавантаженіших транспортних артерій Мукачева. Щодня на її їздять тисячі автомобілів. Проте донедавна ділянка поблизу залізничного переїзду викликала у водіїв жах. Вибоїни були такі, що мало не кожен автомобіліст залишав тут частину своєї ластівки. Пан Михайло – не виняток. Дорога така, що я оборвав задню пластмасу на фольксвагенові. І ззаді, не спереді. І тут теж машина їхала і зацепилася, була теж бампером внизу. Коротше, була яма в лужі по колено. Я не знав, що тут може бути, але я поняття не маю, будуть цей сучасток робити чи не будуть, я не знаю. Люди у мережі також не стримують емоцій. Молодці, що взялися і зробили. А то з таким мером дорог можна й не чекати. А перед виборами Белого обіцяв зробити дороги, але так нічого й не зробив. Ганьба владі. Проїжджаємо кожен день цей участок, і як розгубленому водію чеху чи словену, який жахом дивиться, як далі їхати, зрозуміти, що цей участок відноситься до залізниці. А де влада, яка на своїй території таке терпить? А може терпимо тільки ми, разом з перевізниками, а їм просто байдуже? Сумно, що реакції мерії на цю дорогу так і не дочекались. А ще краще – дій. До слова, Пряшівська об'їзна знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Закарпаття. І за стільки років звернень – жодної реакції. Натомість ситуацію вирішили перевізники. Цими вихідними буквально за кілька годин власними силами найпроблемнішу ділянку залатали. Ну, в зв'язку з тим, що вона зовсім вже була непридатна для перетину того переїзду, машини у нас низькі, нові машини і постійно проблеми. Бампера на прицепі, баки на машинах, спойлера. І тому виникла така ідея мукачівських перевізників організувати своїми силами такий, як би казати, може, мілкий ремонтик. Не знати, наскільки він послужить, але тим не менше, зараз, на даний момент, є нормальний проїзд по дорозі. Водії не тямляться від щастя. Нехай зроблено недосконало, але принаймні є можливість проїхати. Однак разом з тим постає кілька логічних питань до владних структур. Допоки люди самотужки мають вирішувати подібні проблеми. Де результати сплачених податків і хто компенсовуватиме водіям вартість завданих збитків?